У селищі Котельва рятувальники ліквідували пожежу в господарчій будівлі. Повідомлення про пожежу до служби порятунку 101 надійшло о 23:53. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння. Вогнем пошкоджено шиферну покрівлю на площі 70 квадратних метрів. Врятовано дану будівлю та 181 голову великої рогатої худоби. Коли рятувальники прибули на місце події, вогнем було дуже охоплено шиферну покрівлю. Негайно до гасіння приступили наші рятувальники, тому що всередині знаходилась також велика рогата худоба. Було евакуйовано, тобто випущено велику рогату худобу. Також там і працівники випускали, щоб не зазнали вони пошкоджень. Взагалі вогнем було пошкоджено шиферну покрівлю на площі 70 квадратних метрів. До гасіння залучалось нас 5 чоловік особового складу і одна одиниця техніки. Також залучалася і місцева пожежна охорона територіальної громади Котелевської селищної ради. Наразі причина пожежі з'ясовується.